своїх повноважень. Так само я вважаю за необхідне звернутися до прокуратури, пробачити це протокольним дорученням, аби вони перевірили факти службової недбалості і халатного ставлення до виконання своїх обов'язків згідно кримінального адміністративного кодексу стосовно голови територіальної виборчої комісії, який не з'являється, а можливо є сенс і говорити про звернення до міліції, можливо, людина просто щезла і пропала, їй потрібно подати гроші, тому що впродовж 2 місяців ми не бачимо людини, яка повинна доповідати, виконувати свої обов'язки, і бачимо, що це не виконується. Тому в мене є пропозиція, протокольне доручення, бо були підготовлені відповідні звернення, і ми встановили, чому немає голови ТВК на засіданні обласної ради, чому не оприлюднюється рішення територіальної виборчої комісії, і про це повинна бути проінформована Центральна виборча комісія, яка здійснює згідно своїх повноважень нагляд за діяльністю територіальних виборчих комісій і приймати і приймає в цій частині відповідні рішення. Тому прошу протокольно, аби були підготовлені відповідні звернення, і ми розуміли, чи на наступне пленарне засідання ми побачимо тут голову ТВК і чи він буде виконувати свої передбачені законом обов'язки. Дякую, погоджуюся з вами, Олег Мирославович, підтримую дати протокольне доручення з вище зазначених питань і продовжуємо нашу сесію.